продовжується. І до нашої студії вже завітали мало того, що викладачі і педагоги, а люди, які і навчають, і повчають педагогів. Давайте познайомимося з ними поближче. Антоніна Міненок – докторка педагогічних наук, професорка кафедри дошкільної та початкової освіти, факультету дошкільної початкової освіти та мистецтв. Педагогічний стаж – понад 30 років. У вільний час полюбляє вишивати. Олена Воєділова – заступниця декана з виховної роботи факультету фізичного виховання Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Шевченка. Має активну життєву та професійну позицію. Є автором та виконавцем освітнього проєкту «Нью вчитель», співавтором освітнього проєкту «Пунш» – перезавантаження «Учитель нової школи». Проводить авторські тренінги. Анатолій Тимошенко – проректор з науково-педагогічної та виховної роботи Національного університету «Чернігівський колегіум», кандидат історичних наук. Більш за все полюбляє реалізовувати задумане разом із студентами, живе своєю роботою. У вільний час, якого небагато, вирощує овочі. Доброго ранку, ми раді вас вітати. По-перше, дуже вдячні, що ви завітали до нас в суботу. Та вихідний, університет не працює, і ми вас так з теплого ліжечка до нас в студію. А по-друге, дійсно дякуємо, адже в нас є можливість з вами поспілкуватися в переддень Дня вчителя, який ми будемо святкувати завтра, 7 жовтня. Так що ми вже заздалегідь вас вітаємо з цим професійним святом. Дякую. Мало того, що ви викладачі педагоги з багаторічним стажем, ви навчаєте педагогів. Розкажіть, як давно ви цим займаєтесь, пані Антоніна? Я дуже давно, майже 30 років вже я працюю в університеті. Ви працюєте з студентами, які в майбутньому будуть виховувати дошкільнят, якщо не помиляюсь. Так, вихователі і вчитель початкових класів. Чому специфіка? Сучасні діти, вони дуже різні, вони постійно займаються і працюють, і навчаються, використовуючи сучасні технології, телефони, планшети. Це впливає на те, як ви вчите нових студентів вашого факультету? Так, звичайно, це дуже впливає, тому що наші студенти – це вчорашні учні. Вони дуже добре і близько знають той соціальний мікросоціум, з якого вони прийшли. І тому, якщо студент, який прийшов до нас, він мотивований, у нього виважений вибір, то він включається в освітній процес, має свою думку, своє бачення, критично ставиться до інформації, до теорії, методики, інновацій, які ми даємо, бере найкраще і стає найкращим учителем. Пані Олено, чим відрізняються ваші студенти від, наприклад, навіть тих самих студентів, які були 5 чи 10 років тому зараз? Які вони? Хочу сказати, що ви запитали, скільки років працюємо. Я хочу сказати, що я 15 років насолоджуюсь педагогічною професією, насолоджуюся роботою зі студентами. І кожного року студенти різні. Не можна сказати, що гірші, кращі, активніші, але спостерігаю в останні 3-4 роки тенденцію, студенти стають активнішими, тому що вони відчувають, що суспільство на сьогодні заохочує людей активних, самостійних, готових діяти і приймати рішення самостійно, більш свідомих. І ось особливо останні 2-3 курси – це вже випускники шкіл, наші студенти, які дійсно проявляють свідому громадську активну позицію. Це дуже приємно і це збагачує і життя університету в цілому. Пане Анатолію, ви, як ніхто, добре спілкуєтеся зі студентами і в позакласний час, і в позаурочний, і ви маєте з ними якісь там організаційні моменти, ви вирішуєте, спілкуєтеся. Взагалі, є різниця між тим, як спілкуватися зі студентом, наприклад, в якісь організаційні моменти і на парах? Звичайно, є, але я до того, що говорили колеги, хотів би додати, що так, студент змінюється. Змінюється час, змінюються люди, молоді люди тим паче. Але що характерним залишається для студента, що 20 років, що 30 років, що нинішнього студента, він завжди хоче їсти і завжди хоче спати. Так, звичайно, безсумнівно. А в тому сенсі, як спілкуватися з ними і вирішувати або організаційні питання, або на заняттях, певні відмінності є. Але мені здається, якщо ти, ну не буду про себе, справжній педагог, то особливої різниці в поведінці і відносинах із молодими людьми не бачиш і не робиш. Тоді воно органічно. І там ти однаковий. А молоді люди не настільки вже недосвідчені, щоб не зрозуміти, що це є заняття і певні там вимоги до нього, а це йде таке вже неформальне спілкування.
кожного року студентів вступає все менше і менше і менше. Чому така статистика? Чому у нас Чернігівський педагогічний, вже не педагогічний, вже Чернігівський колегіум страждає? А я дозвольте тут трошечки не погодитися. Цього року якраз у нас на 150 прийшло більше, ніж минулого року. Студентного відділення. Студент, так. Це краще вже. Хоча тішитися з цього, звичайно, не можна. Від того потерпають практично всі регіональні вищі навчальні заклади або заклади вищої освіти, як сьогодні правильно казати, то ж саме технологічний. У них теж проблеми аналогічні. Чому? Складно сказати однозначно. Київ поряд, Польща недалеко. Щось, мабуть, не зовсім так в Україні, не зовсім так в місті, ну і даруйте, не зовсім так і в наших університетах, що не приваблює молодь в тій кількості, яку б хотілося, щоб вона залишалася в рідному місті. Значить, є над чим працювати. Ну, ми сказали, що кількісний показник він став трошки вищим. Так. А щодо якісного показника до тих студентів, які вступають до нашого університету, до вашого університету, бо я, знаєте, за звичкою кажу, ви теж випускниці його. Які студенти в плані здачі ЗНО і атестатів, яка тенденція от саме в цьому плані, не в кількісному, а якісному? Якщо дозволите, відповім. Якщо в Україні за першим-другим пріоритетом вступило 76% до університетів, то в нашому університеті за першим-другим пріоритетом вступили 71,3%. Це трошки нижчий від середньоукраїнського показник, але у нас за третім-четвертим пріоритетом вступило більше, відповідно, ніж загальноукраїнський показник. Про що це говорить? Ну, якраз повертаємось до питання попереднього. Частина молодих людей розглядають регіональні вищі навчальні заклади, ну, десь з третім-четвертим пріоритетом, якщо ми говоримо про їх всі сім. Але говорити про те, що це разюча відмінність від загального середньоукраїнського, я б не став. Все-таки 5% – це не та різниця, яка, скажімо, наших студентів, ну, чи з гіршого боку якось так презентує. Пані Олена, ви, мабуть, зі своїми студентами дуже гарно спілкуєтеся. Є такі студенти-випускники, з якими зізвонюєтеся, вітаєте з усіма святами. Я, наприклад, дзвоню своїм викладачам привітати обов'язково. А ви ж теж були дитиною. Можливо, в вашому житті був такий педагог, якого ви запам'ятали на все життя? А можна одну поправочку тільки? Олена Михайлівна, незважаючи на її солідний статус, сьогодні, як проректор, вона працює під моєю орудою, скажу, вона сьогодні ще дитина. Я теж хотіла цю поправку дати, не згодна. Так, дійсно, я працюю в педагогіці саме тому, що саме з дитинства мене, мабуть, так склалися зірки, що мене оточували дуже натхненні педагоги, які мені дали можливість полюбити цю справу. Але найбільше за своє дитинство я вдячна моєму тренеру. Я займалася художньою гімнастикою, Собакар Наталі Вікторівні, яка сформувала мою особистість, найбільше вплинула на неї. І дала мені той шлях і потяг до педагогічної професії, віру в те, що педагог може стати ось тою людиною, яка підтримує душу дитини, сформує її і відпустить в майбутнє вже повноцінною, здоровою особистістю. Тому, звичайно, педагогів було багато, найбільше – це мій тренер. Пані Антоніно, до вас питання зараз. Ви займаєтеся все ж таки, навчаєте студентів, які будуть працювати з дітками дошкільного віку. Дошкільний вік, він доволі такий ніжний, дуже обережно треба з дітками працювати, адже такий перший контакт з вчителем, з викладачем. Чи пам'ятаєте ви свого першого чи наставника, чи першу свою вчительку, чи вчителя в школі? Чи хтось до того на вас повпливав так, що ви тепер працюєте от з такою дуже ніжною віковою категорією? Дякую за запитання. Так, дійсно, це була моя мрія – стати вчителем початкових класів. Так, я після закінчення також працювала вчителем початкових класів. І теж би хотіла згадати людину, яка вплинула, ну, дуже вплинула на мій професійний вибір. І, мабуть, те, чим я зараз є, я дуже багато в чому завдячую цій вчительці. Це вчитель Стольницької середньої школи Дяченко Марія Дмитрівна. Дякую за нагоду привітати її святом і подякувати їй за її плідну працю, за її людяність, за її професійність. Дякую. Дякуємо і вам. Пане Анатолій, що вас надихнуло стати педагогом?
обставини, так? Вчився я другий раз у першому класі. Ну, так трапилось. І вчителька Ольга Іванівна Сергієнко підійшла, і у нас була груба буржуйка, і треба було зимою воду підігрівати і потім пити, ну, щоб ми не хворіли. Ну, хлопці не слухалися, а я такий чемний, Толя Тимошенко, взяв чашечку і підходжу до Ольги Іванівни і кажу: «Ольга Іванівна, а можна я візьму чашечку, налю туди водичку, поставлю на грубку, підігрію, вип'ю?» Вона мене за руку бере, каже: «Дивіться, дітки, отак треба робити, як Толя». Наступна перерва, я знову підходжу до Ольги Іванівни, беру чашечку, наливаю водичку. Кажу: «А можна я знову водички нагрію і вип'ю?» Вона: «Пий, пий, Толя». І так я третій раз, коли четвертий раз я підійшов до неї, сказала: «Толя, пий, ради Бога, пий». Я зрозумів, що робота вчителя досить складна. І щось таке в цьому є. Ну, хай так жартома, ото й воно визначило мій вибір. І ось як з дитинства так вирішили, так, так. Ніколи з цією... До речі, це серйозно, так. А ви, напевно, підтримуєте стосунки всі зі своїми випускниками, і, напевно, вони досягли висот. Як вас випускники, можливо, привітали найцікавіше? Чи як вас ваші студенти привітали найцікавіше? Є якісь такі випадки в житті, які ви згадуєте і думаєте: «О, так, цей день вчителя був дуже добрий». Бо, можливо, щось таке креативне пам'ятаєте? Пані Антоніно. Ну, я хочу сказати, що найкраще привітання для мене особисто – це коли наші випускниці працюють в школах і мають дуже гарне резюме. Наприклад, 25-та школа, я пілотна була за новою українською школою, за проєктом. Там працюють дві наші випускниці, їхня праця, їхні звіти, наші зустрічі і співпраця з цією школою також показує, що, ну, це найкращий комплімент вчителю, педагогу, це їхня праця, це їхня любов до діток, підношення. Тобто у вас таке привітання з Днем вчителя кожного дня, це коли ви дізнаєтеся, що ваші... І це не тільки на День вчителя, так. Пані Олено. Завжди приємно, коли вітають, приємно, незважаючи на те, що професія вчителя не така вже, ну, діти не завжди відчувають подяку, не можуть осягнути цього одразу. Завжди приємно, коли тебе вітають, але хочу похизуватися, мабуть, в цьому році у мене ще попереду, завтра, подарунок найкращий від взагалі системи освіти. Завтра я вирушаю до Польщі за участю у грантовій програмі на навчання для підвищення кваліфікації. І ось так сталося, що я вирушаю саме в День вчителя. Тобто це вже подарунок долі, я вважаю, щоб ще підвищити свою кваліфікацію і готувати майбутніх вчителів ще краще, орієнтуючись ще й на європейські стандарти. Такі випадковості не випадкові абсолютно. Мабуть, це вже так, мабуть, це доля, я сподіваюся. Добре, пані Анатолій. Хочемо вас привітати. Так, вітаємо. У мене питання таке ще. В нас в місті не дуже великий вибір між університетами, тобто є технічна освіта більше, якщо це технологічний університет, і все-таки більш гуманітарно, це до педагогічного університету стосується. Проте дуже багато хто вступає, ну, принаймні, як я можу судити за своїм колом знайомих, потім не працюють за професією. Мало хто потім йде працювати вчителем або викладачем. Як ви думаєте, чому так відбувається? Ви знаєте, я, по-перше, не драматизував би цю ситуацію. Ні, це не драматизм, це просто... Я не маю на увазі, не скільки це від вас йде, бо це стосується вибору майбутнього фаху, і батьки чомусь так думають, що якщо пішов і здобув фах інженера, то ти приречений стати тільки інженером в житті. Якщо ти здобув фах вчителя, педагогічний там, напрямок спеціальності, то тут вчитель і все. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні, по-перше, час такий, що через 5-7 років будь-яка, навіть наша вчительська професія, я б не сказав, що вона може бути застарілою, вона потребує донавчання, перенавчання, якоїсь модернізації і так далі. Тому вчитися прийдеться все життя, це раз. А по-друге, після гуманітарного, ви слушно зауважили, гуманітарного університету, яким ми є, Національний університет, Чернігівський колегіум, ми як класичний, як в народі кажуть, університет, ми, мені здається, робимо досить успішно одну річ. Ми готуємо наших студентів працювати з людьми. А в якій це сфері може бути? В педагогіці чи навіть у технічній? То вже така справа. Це наш, як кажуть, коньок. Ми вчимо працювати з людьми. І я так думаю, в нас виходить досить добре. Так, ми... Так.
Анатолій Григорович говорить про сучасний соціум, який дуже складний, він дуже динамічний. І якраз та невеликий все-таки відсоток, ну це питання дискусійне, невеликий відсоток наших студентів не йдуть за фахом працювати. Але це все-таки, зважаючи на дуже складний, динамічний соціум сучасний, діти, які знаходяться в освітньому середовищі нашого навчального закладу, вони проходять дуже цікаву, необхідну соціалізацію от у сфері відносин людина-людина, я вважаю, для майбутнього. Навіть якщо він відразу по закінченні не йде працювати за фахом, я вважаю, життя попереду дуже складне, сподіваюся, цікаве, динамічне, і йому згодяться ті всі знання, навики, інноваційні, технологічні навики майбутньої діяльності. Як, скажімо, в тележурналісті. Я цікавим прикладом є нашій випускниці. В університеті вже є дуже багато спеціальностей, саме не педагогічних, тому що університет класичний. Які новації пропонуєте ще ввести або плануєте ще ввести? На заваді конкуренція. Значить, ну, знаєте, скажеш щось, можуть випередити. Але все-таки ми працюємо над тим, тут Олена може навіть більше сказати, працюємо над тим, щоби у нас з'явилася, скажімо, повноцінна спеціальність хореографія, так? Ось. Далі ми не полишаємо надії, що все-таки в нас щось вирішиться по фармації. Саме в нашому університеті не хтось там до нас прийде на нашій базі, а саме в нас. Ну і ще декілька, нехай вже, знаєте, залишиться за кадром. Я думаю, 2-3 місяці нам треба для того, щоб ми ще декілька спеціальностей ліцензували, і вони в нас з'явилися. Я думаю, було б круто вже факультет журналістики, або хоча б спеціальність. Так. Ми почули. Ви собі на заміточку візьміть, так. Маєте на увазі, так. Пані Олено, як ви бачите, яким ви хочете бачити, можливо, розвиток університету через 5 років? Це таке, можливо, доволі банальне питання, але все ж таки. Через 5 років це все. Ви з Польщі повернетесь? Звичайно. Зобов'язуюсь. Через 5 років я бачу університет з тим же джерелом історії і традицій, але з інтенсивним, активним студентським життям, цікавим, наповнений веселим студентським сміхом, інноваційними формами роботи зі студентами, наповнений дитячим сміхом через залучення учнів до роботи зі студентами і з посміхненими, щасливими, натхненними викладачами. Так, просто звучить, знаєте, так. Просто хочеться такого побажати кожному університету абсолютно нашої України. Але ми будемо перші. І, до речі, зараз у вас є можливість привітати своїх колег, своїх студентів з наступаючим Днем Учителя. Пані Антоніна, можливо, почнете. Дякую. Дуже приємно, що в нас є така можливість. Дійсно, хочу привітати з Днем освітян, починаючи з наших чарівних, креативних, цікавих і красивих студентів Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми дуже раді і горді тим, що ви навчаєтесь в нашому навчальному закладі. І маємо таку надію, що ми будемо через 5-10 і далі років ще більше мати гордість за ваші здобутки, за вашу працю. І нам буде дуже приємно, як ми вже тут говорили, не тільки в День освітян, а й постійно згадувати нашу працю, що ми працювали не задарма і що ми можемо пишатися нашим майбутнім. Також хочу привітати колег, наших колег нашого університету і колег, з якими ми співпрацюємо в рамках колективних договорів. Це і Сиднівська школа, і Рібкінська школа, і дошкільні заклади нашого міста і району, і області. Шановні колеги, зі святом вас, натхнення, творчості, здобутків і незважаючи на ті реформи, які постійно у нас відбуваються, вам сил, здоров'я, натхнення і віри у самих себе і в наших дітей, в наше майбутнє. Свято. Дякуємо вам. Просто все, що дійсно прекрасні слова, дійсно. Ми вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ми ще раз хочемо привітати вам. Бажаємо вам натхнення, успіхів і хай у вас все буде добре.